мережах ТЕЦ більше 70 градусів і 6,5 атмосфер тиску. Вже уявіть собі, що може статись, якщо людина буде сидіти і пити каву на самому МАФі. В охоронних зонах будь-який МАФі бути не може. Головний інженер Херсонської ТЕЦ Михайло Лазірко наводить одну із причин, чому хаотично забудовувати місто МАФами не можна. На тепломережах товариства нині стоять десятки тимчасових споруд. Свою позицію пан Михайло озвучив на нараді з приводу упорядкування малих архітектурних форм на території Херсона. Ініціював зустріч із керівниками структурних підрозділів херсонський міський голова Ігор Колихаєв. До 31 декабря я хочу, щоб були всі проінвентаризовані тимчасові споруди, всі, вулиця, фотографія, чіткі, щоб общественность бачила. Якщо ми хочемо створити качественний город, або ми живемо по условиям і законам нашої країни, нашого міста, нашої общини, або ми по ним не живемо. Тобто железного порта тут не буде. До процесу інвентаризації Ігор Колихаєв запрошує і представників громадськості. Те, що МАФи треба перевірити, упевнений і депутат Херсонської міської ради Андрій Дмитрієв. Це дасть змогу визначити законність їх встановлення, а також тих керівників, які давали дозволи. Архітектура нам говорить, що у нас там всього лише 700 МАФів. Ну, ми ж знаємо, що це не так. Один паспорт прив'язки може мати 3-4 там МАФа спарені, так називаємо, які є, там цілі городки строяться. Після інвентаризації цього всього господарства определити, хто має право бути, хто не має право бути, дати якийсь перехідний період, предложити підприємцям все-таки заключити договір з містом і платити за то імущество городське, яке вони використовують, платити в городський бюджет. Важен сам результат, що підприємець буде знаходитися офіційно і офіційно буде оплачувати городський бюджет определену суму налогів. Свою позицію стосовно хаотичних розміщень малих архітектурних форм висловлює голова громадського об'єднання захисту підприємців Віра Токарєва. Це вже не вулиці, це одні МАФи. Ми закрили магазини, ми закрили будинки, ми закрили аптеки. І їздиш по городу і дивишся, жаху даєшся. Повинні видавати землю згідно об'явленого конкурсу. І кожен предоставить, як він це бачить і для чого він це робить. Затвердження процедури демонтажа МАФів – це також один із етапів, який необхідно пройти. Відсутність такої дорожньої карти стає причиною ще однієї проблеми. Якщо завтра буде рватися сіті, от господин Харченко буде говорити, як я буду це устраняти. 20 сантиметрів бетонної подушки або 40 сантиметрів бетонної подушки. Я хочу посмотреть, если 300-ка или 500-ка рванет, что он будет делать. В отопительном сезоне 18-19 была такая проблема в нашем микрорайоне. После того, как запросили документы, действительно было согласование и гарантийное письмо от собственника этого МАФа о том, что он гарантирует немедленный его демонтаж в случае порыва сетей. Вызывание полиции, общение, упрашивание результатов никаких не дали. Пришлось изобретать технический цирк для того, чтобы произвести работы, восстановить теплоснабжение жилих домов на часті Шумівського мікрорайону. Разом із тим, Ігор Колихаєв наголошує, мета сьогоднішньої зустрічі – знайти компроміс між бізнесом та громадськістю. Створювати перепони підприємцям не будуть, їх лише просять легалізувати свою справу. Тож наразі буде сформована спеціальна комісія та визначено коло компетентних осіб у питанні упорядкування МАФів. Будуть приглашені обов'язково спеціалісти. Те, которые будут участвовать в разработке комиссии, будут представители и Теплокоммунэнерго, и Облэнерго, и ТЭЦ. В группу будут включены общественные организации и представители МАФов. Мы посмотрим, кто это представители. Если представители МАФов, они оформили все документы от начала до конца, то это есть конструктивный разговор. Разом із тим, Ігор Колихаєв не виключає і кадрових змін серед керівників структурних підрозділів. Обіцяє звернути увагу і на юридичний відділ. Наша задача зараз зробити якісну реорганізацію, повністю вже створити нову команду людей. Буде нелегко, одразу хочу сказати, але по-другому ми нічого не зможемо зробити, якщо ми зараз на цих етапах не створимо якісну компанію, яка буде управляти містом. Юлія Соломахіна, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон плюс».